проблеми від початку епідемії усе ті ж. Не вистачає ліжок з киснем, бракує медперсоналу. Куди ж бігти людям, якщо знадобиться лікарня? Олена Зоріна розкаже про реальний стан речей. На гребені небезпечної хвилі. Чому британський штам коронавірусу так швидко вражає українців? Давайте відверто, були розслаблені всі. Що робити, коли відмовляють у госпіталізації? В третій харківських лікарнях пацієнт знаходиться в коридорах. Та секрети одужання від головного санітарного лікаря. Капустяні салати з морквою, з цибулею. А також коли вдасться приборкати британського мутанта? Крики та штовханина на зупинках громадського транспорту – такі будні українського локдауну. Автобуси забиті, ми взагалі локдауну. Пасажири без дотримання дистанції, а іноді без масок очікують на транспорт. Валерій, а ти посмотри, ну що вам робити? Поки одні змагаються за місце в автобусі, ігноруючи заходи безпеки, тисячі інших борються за життя. Миколаїв. Кожен десятий шпиталізований тут нині потрапляє до реанімації. Відділення переповнені, лікарі знаходяться на концентраторах, лікарі знаходяться на коридорах. У Харкові ж у пошуках вільного місця хворих возять від лікарні до лікарні, іноді й за 100 кілометрів від міста. В офіційних звітах чиновників на Харківщині заповнені майже половина ліжок із киснем. Утім, за даними волонтерів, ці цифри далекі від реальності. Сьогодні з одної з лікарень мені дзвонила замдиректора. И сказала, что впервые утром медики хотели писать заявление на уход из больниц не потому, что они устали, а потому, что они не готовы быть палачами. У тебя остается, например, в реанимации. Вот кто-то умер, осталось одно место, а в это время у тебя в отделении лежит 3 тяжелых пациента. Как они должны выбирать? Волонтери стверджують, на всю область лишилося не більше 150 місць із підведеним киснем. Тоді як щоденно госпіталізують по 200 пацієнтів. Чому не подбали про кисень раніше? Місцеві чиновники тільки розводять руками. Давайте відверто, були розслаблені всі попередній період після другої хвилі пандемії. Попри складну ситуацію у лікарнях, Харків досі знаходиться у помаранчевій зоні. У червоній же залишається 10 регіонів. Таке різке зростання кількості хворих спровокував британський штам коронавірусу. Нові антирекорди щодня. У лікарнях більше важких пацієнтів, аніж під час попередніх двох хвилі. Серед них переважають люди середнього віку. Нинішній вірус протікає важче, лікується довше та викликає тромбози. Наразі його досліджують в Інституті молекулярної біології та генетики. Тут встановили, мінімум 70% тих, хто хворіє в Україні на ковід, носії саме британського штаму. 38 мутацій от в цьому зразку по відношенню до вуханського штаму, а в цьому 29. Тобто кожен зразок має іншу комбінацію мутацій. Медики підтверджують, зараз допомагають навіть не всі ліки, які були ефективні ще минулого року. Ми застосовували різні типи антибактеріальних засобів. На сьогоднішній день відбувається стійкість і бактерій, які є поряд із коронавірусом, до антибіотиків. І тому, без сумніву, лікувати є значно тяжче. Єдиний позитив – виявляти британця стало швидше. Перші ознаки хвороби виникають максимум через 3 дні, а не за тиждень, як було раніше. Це більше стало пацієнтів, скажеться, на початку на біль в горлі, чого раніше такого не було. Втрата нюху 50 на 50. Часто буває нежить. Ми раніше вважали, що якщо нежить є, то це 100% не ковід. Медики кажуть, на лікарняне ліжко варто поспішати не всім. Втрата нюху або підвищення температури не є показами. Ушпиталюватися повинні люди похилого віку із цукровим діабетом чи гіпертонією. І ті, хто мають ось такі ознаки. Зниження сатурації нижче, ніж 92. Це лихоманка, яка погано піддається жарознижувальним засобам або поява якихось симптомів, геть непритаманних для вірусної інфекції. Там кровохаркання, набряки ніг, порушення ритму серця. Він один із тих, хто лікувався вдома. Головний санітарний лікар ексклюзивно для «Фактів тижня» розповідає, як подолав ковід без медикаментів. Це десь близько 4 літрів води на день. І вітаміни, які брав з продуктів, які споживав. Зазвичай це були капустяні салати з морквою, з цибулею. Вважаю, що це все ж таки результат щеплення, який був за 14 днів до появи.
хвороба. Чи потрібна госпіталізація, має визначати сімейний лікар. Але що ж робити, якщо вам відмовили, хоча є всі покази для лікування в стаціонарі? Ресурс сьогодні є для того, щоб були госпіталізації. Тому, якщо є відмови від госпіталізації, треба телефонувати на гарячу лінію Міністерства охорони здоров'я або Департаменту охорони здоров'я. По всій Україні лікарням доводиться зараз розгортати додаткові місця. Це Львів, колишня поліклініка. Тепер же вона перетворюється на повноцінний стаціонар. Невдовзі тут буде один із найбільших медзакладів на заході країни для ковід-хворих. Він розрахований на 400 місць. Додатково розгорнемо в тому приміщенні 38 ліжок. Так як показує зараз рівень госпіталізації в стаціонарі, то швидше за все вони будуть зайняті відразу. Тим часом в лікарнях критично бракує не лише місць, а й медперсоналу. В Одесі просять стати до роботи. Вже навіть випускників медуніверситету. І традиційним залишається пошук кисню, без якого неможливе одужання багатьох пацієнтів. До цієї столичної лікарні машини з киснем приїжджають чи не щодня. Обсяги споживання порівняно із минулим місяцем виросли вдвічі. Це один із прикладів, коли винесли уроки після другої хвилі пандемії. Восени тут провели реконструкцію. Відтак тепер замість кількох десятків точок для подачі кисню мають кілька сотень. Зараз у нас проєктна потужність 450 кисневих точок, і всі вони встановлені, вони є. У нас 4 корпуси лікарні, і на всі вони розведені. Але така ситуація далеко не у всіх медзакладах країни. Та й сам кисень вже у дефіциті, кажуть постачальники. Виробники працюють на межі своїх потужностей. Буквально ще через місяць, якщо буде така динаміка захворюваності, то це буде десь час. Ще наша компанія давала приблизно 400 тонн в місяць кисню для лікарень, але потреба вже складає близько 800 тонн. Це вже критична межа. Кисень потрібний не лише медзакладам, а й пацієнтам, які лікуються вдома. Сергій шукає його для своєї мами. Понад місяць з ускладненнями від ковіду вона провела у лікарні. Ну, состояние, як після інсульту. Болезнь тяжела. В больнице вже не держать, виписують, тому що поток дуже великий. Чим же можна зарадити у таких випадках? Ось перший варіант – кисневий балон. Дає можливість до 40 вдохів. Это на 8, объем 8 литров. Он недорогой, он стоит 200-300 гривен. При ранних стадиях, при просто кислородной терапии, этого может быть достаточно. Більш універсальна версія – кисневий концентратор, але коштує він не дешево. Это портативный бытовой прибор, вырабатывающий кислород. Його спеціально заправляти нічим не треба. 20-25 тисяч гривен. Можливо, взяти концентратор і в оренду, але вартість сягає понад 3,5 тисячі на місяць. Ще один вихід – звернутися до волонтерів і отримати концентратор безкоштовно. Коли людина розуміє, що її будуть виписувати і виписувати з низькою сатурацією, вона має взяти в лікаря довідку про це. І поки вона ще в лікарні, звернутися до нас, бо апарат має чекати пацієнта вдома, а не пацієнт має чекати апарата. Щодня у цьому фонді видають кілька десятків концентраторів. Тут же навчають, як ними користуватися. Оце ми його вмкнули. Ми натиснули, він запрацював, почав подавати вам кисень. Але що ж нам чекати далі? Як довго ще Україні знаходитись у цьому затяжному ковідному піке третьої хвилі? Математик Ігор Іванов показує графіки. Це кількість госпіталізованих. Каже, все відбувається стрімкіше, аніж раніше. Але при цьому пік ще попереду. Число випадків хвороби може становити від 20 до 30 тисяч. Цей пік може бути досягнуто через 2-3 тижні. При цьому число летальних випадків буде складати від 500 до 1000 випадків щодня. Експерти намагаються вирахувати і спад нинішньої хвилі коронавірусу. Найімовірніше, це буде у травні. Прогнози невтішні, захворювання стільки набирає обертів, тому краще, звісно, не лінуватися, носити маски і обмежити контакти. Олена Зоріна, «Факти тижня».